Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як ми готуємо гарне органічне добриво з курнику для підживлення переважної більшості рослин, які ростуть на нашій дачі, в першу половину вегетації. Що таке перша половина вегетації? Це той період, коли рослини здебільшого нарощують зелену масу. Рослинам потрібно більше азоту. Саме такий склад в курнику. Я коротенько зачитаю, що входить для розуміння, що ж ми будемо давати рослинам в першу половину вегетації. Органічна речовина 75-80%. Тобто ось це, можна так сказати, в переважної більшості органіка. Об'єм займає цього пакунку органіка. І потім іде те, що нам потрібно. Азот 3-4% вміст, фосфор 2,5-3,5%. Бачите, багато також фосфору, майже стільки ж, скільки азоту. І це добре, тому що ми будемо розпочинати підживлювати рослини ось цим добривом, поки рослини ще молоді. І ось саме молоді рослини здатні гарно засвоювати фосфор. Дорослі рослини фосфор вже не так гарно засвоюють, і він здебільшого переходить в малодоступну для рослин форму і залишається в ґрунті не затребуваним. Зараз фосфор рослинам потрібен дуже-дуже. І це гарно, що тут велика масова частка фосфору. Масова частка загального калію 1,5-2%. Ось дивіться, 3-4 азоту і 1,5-2 калію. І ось в чому різниця і чому це добриво саме для першої половини вегетації найкращим чином підходить. Кальцій 3-4%. Багато кальцію, як і азоту загального, так по кількості тут є кальцій. А кальцій – це будівний матеріал для клітин, які нарощуються, які діляться. І за рахунок цього ми потім можемо уникнути проблеми верхівківої гнилі на плодах томатів. Це якщо за один приклад сказати, навіщо рослинам потрібен кальцій. Є також сірка 0,5-0,8%, є залізо 1-1,5%, марганець, цинк, pH цього добрива 7-7,5. Я приготував для розчинення ось цього пакету, мені потрібно пластикове або емаліроване ведро, або з нержавійки. Ось оцинковку я б не радив, тому що якщо низька якість оцинковки, під кінець сезону вона іржою буде з'їдена повністю. Ми будемо 2 ковшика курнику, 2 ковшика води. Получилось 3 ковшика. Єдине, що не зовсім підходить, це для людей, які не хочуть нюхати, тому що запах ще той, звісно. І 3 ковшика водички. На таку кількість розчину ми додаємо ще 150 мл байкалу. Це ефективні мікроорганізми, і вони, потрапивши в органічне середовище, те, що ми з вами зараз намішали, вони почнуть там розмножуватися. І ось коли кожного разу ми будемо брати звідси добриво, готове для підживлення наших рослин, в тому числі під рослинки буде потрапляти розмножений байкал, який буде гораздо в більших вже кількостях. Ось тут, після того, як ми його сюди залили, вже буде його не 150 мл, а весь оцей об'єм. Таким чином ми збільшимо його корисну дію. Все замішали, ось так, але це ще не все, тому що добриву треба побродити. Воно повинно постояти 3-5 днів, в залежності від того, яка буде навкруги температура і як будуть відбуватися процеси бродіння. Це можна буде зрозуміти, коли підуть бульбашки по поверхні, коли воно так загустіє трішки, гранули курника розчиняться, набухнуть і повністю вже стануть як однорідна маса така. Ось тоді вже це добриво можна вважати готовим. Як його використовувати? Дуже просто. Коли завершаться процеси бродіння, що буде вказувати на готовність добрива, ми беремо півлітрову баночку, зачерпуємо півлітри приготовленого добрива і розчиняємо на 10 літрів води. Все, ось півлітри добрива на 10 літрів води, це і є саме та концентрація, якою вже
можна проводити підживлення під корень наших рослинок. Половинку баночки на 10 літрів води. Таким чином, потрішки, уважно придивляючись до наших рослинок. Ми дивимося на них, а вони нам посилають свої сигнали і підказують, що нам робити далі по догляду за ними. Ось, друзі, таке просте, але дуже ефективне добриво, яке ми навесні ось так розводимо. Ось це відро буде стояти у нас ось там. І по необхідності ми будемо його використовувати. Єдине, що я би радив, щоб не було такого запаху по тепличці, чи пакет надягти. Якщо є кришка, відро з кришкою, то кришку надягти. Я пакета не знайшов перед зйомками відео, тому ось так от обмотаю на 3-4 дні, хай воно буде закрите. Потім знайду пакет і для використання, коли будемо використовувати, вже пакет буде легше відкривати і закривати. Трішки залишаємо, щоб воно дихало. Ось так. І в теплому місці зберігаємо. На цьому відео завершу. Всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.